У нас воротарь жовтий. Тренеру виднее. Він на штангу, второй дальше. Ці два стоять. А чи ж вони там? Ну, готуються атакувати ответ. Назад, жовті! Жовті, назад! А що ж там Діми є? Макс і є? Названня команди твої всі знають. Назад, Ювентус. Льоша, сюди стань. Тимур, стой, Тимур. Зупини м'яч, виграй вперед. Забрай м'яч, Ювентус. Пішов, пішов, пішов. Молодець, молодець. Та не туди! Туди! Казали ж, вони тиряються, як всім одночасно. Міша, ти де граєш? Вальов, вперед! Отак і граємо! Отак і граємо! Отак і граємо! Максим тупцяйся! Так, іди отсюди. Опасний момент. Подай м'яч, Тимур, стоп! Вадим, іди сюди. Давай роздівайся, Слєп, роздівайся. Іди сюди. Слєп, іди сюди. Ярик, Ярик, іди сюди. Так, опасный момент, за что вы на шнурке. Назар, Тимур, да! Назар, забрать мяч, Назар! Обиграй, Назар! Давай, давай! Пас, пас, пас! Хорошо! Контратака! Молодец, молодец! Хорош, умница! Ще туда! Назар! Лев! Що може бути інтересніше? Абсолютно не підказує. От туди! Мішать, мішать, Назар! Мішать! Не в ту сторону, мужики! Тимур, забирай м'яч! М'яч забирай! Удар, Назар! А що ти по своїм воротам? Тихо, ти нападаючий, давай быстро. Нападаючий, ти не знаєш, де чужі ворота? Стетопа? От туди надо шуй. Тимур, давай!
Ой, кидмеш, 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 молодцом, молодцом. Давай, давай, забирай, забирай. Давай, удар. Хорошо, хорошо, отлично. Стой там, бо тобі м'яч попаде, куди ворота веде м'яч. Поняв? Звісно, ти куди должен забити. Стой. Матвій, стой. Стою там. Лови м'яч. Розбіг і туди передай. Тобі як м'яч передадуть, ти должен забити ті ворота. Лови м'яч. Лови м'яч. Дивися, давай. Пошел, пошел. Давай, давай, Матвій. Напади. Хорошо, хорошо. Матвій, Діма, сюди. Давай, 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 давай. Красик побіжав, і Дімчик, два на помічку. Біжіть вперед. Давай, давай, давай. Пошов, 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 пошов. Давай, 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 пасуй. А чи стоять? Открывайтесь, чудики. Давайте, давай! Давайте! Давайте! А чого я тебе допомагаю? Матвій, Матюш, тебе як туди ставлять, ти не должен стояти на одному місці, ти можеш бігати, але там ти повинен ловити м'яч і вести до воріт. Поняв? Тарасик, ми гол пропустили. Йдіть сюди. Тарас і Діма, йдіть сюди. Діма, йди сюди. Юша, Дімчик, Діма, йди сюди до мене. Вадим і Міша побіжали два впереді на подачі. Тарас, там ми не стоїмо, там. Ми бігаємо, добре? Забирати м'ячки там впереді, добре? Міша, пас назад, Міша, пас назад. Зупини м'яч. Вперед работать! Хочу дивитися. Давайте, давай! Ілюш, не треба бігти, Ілюш, не треба бігти вперед. Вперед, ма, вперед обиграй. Назар, обиграй сам. Назар, не помагай, Назар. Сам обиграй. Хорошо, молодцом, молодцом. Молодцом. Пол, пол. Ставиш м'яч. Назарчик, де тебе збили? Поставив м'яч. Ромчик, Макс, побіжали туди. Вадим, Міша. Там в одному епізоді було. Чи один не засчитали? 3-0, 2-0. 2-0. Там в одному епізоді один чуть буцей по носу нашому не попав. Наш по мячу головою летіло, а тут уже ногою йшов. Стрьомно було. Давайте і... Давай, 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 давай. Бежать или бежать? Не, ну нормально, вывели мяч из линии атаки. Выноси. О, хорошо, вообще отлично. Вперед, вперед, вперед. Напади, напади, укуси его. Аут. Всі вже забули тупці, то один Макс тупці. Міша, що ти тут робиш? Назар, Муж, вперед, Валік, ой, не, Валік, стой тут. Іди назад, вперед, Василік. Вперед, сильно, сильно, давай, сильно. Лови м'яч, лови м'яч. Давай. О, пошов, пошов, пошов. Давай, давай. Пошов вдвоєм. Бій, бій, бій. Вовой. Максим, тупцеся. Всі тупцейтесь.
Решта, тупцейтесь! Ви граєте проти жовтих, за синіх! Куди ви йдете? А ну пішов вперед, там стоїш іще! Ого! Це з'єм! Понятно, чому вони? Понятно, чому вони виграють? У них тренер руки. Тайм или матч? Ну, он арбитр. Нет, так а что? Не знаю. Тайм-аут? Не знаю, может время вышло. Вертолет, иди сюда. Пустые сетку. Пустые сетку, иди сюда. Все хорошо, нормально. Вот сосиска, то вертолет. Тихо. Тебе передача тільки вперед, понял? Вони росли ще, по крайней мере. Вперед. Може бути, це ж тут вже вперед, забирай, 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 забирай. Хорошо. Рома, Вадим, і хто виграв? Виходив на подачу. Там більше 13 уроків, то в них прийму. Там треба бігати? Бігати. Давайте будемо бігати, починати, так? Хорошо, Ромчик, обіграєш тільки вперед, понятно? Макс. Молодець, зупинив м'яч під подошву, розвернувся, все правильно. Тільки все вперед. Назар, всі передачі вперед, понятно? Не спати на ворота, бачиш, два рази ударили. Не спати, лише все время на м'яч, ясно? Назар ззаді виходиш. Максик справа побігав. Нікіта в тій ворота стоїш тепер. Ромчик зліва. Ромчик зліва. Нікіта в сторону, я відбігаю. Максим нападаючий, побіжав. І Вадимка нападаючий побіжав. Всі остальні стоїмо. Стоїмо, біжимо на місце. Вадим, на свою половину. Максим, что ты там делаешь? Сюда иди. Макс, ты на подачу играешь. Назар, ты сзади играешь. Максим, да ближе сюда подойди. Ребята, в какие ворота забиваем гол зараз? Я побачу, что не забили. Ярик. Нормально. И сразу прессингуем, не даем думать. Забирай, забирай. Пошел, пошел, вперед, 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 Максим, давай. Давай. Хорошо, все отлично подкатил. Давай, Вадим, давай. Вертайся. Не путай, какие вони ворота. Ничего вони не путают. 3 секунди. Забирай, Макс, давай! Пас вперед, Назар! Пас вперед, Назар! Вперед, пас, Назар! Вперед, пас! Пас вперед! Так, вперед! Вперед, Максим, вперед! Хорошо, Максим! Пошел, да, да, давай, давай! Хорошо! Мама, давай! Давай, ухо! Назар, давай, давай! Сісти там, закрити її спати. Тобі вдома, я гупаю. Макс, ось туди. Вадімка, Вадім, ось туди біжать. Ось стоїть номер. Вадім, на цій грі. Біжи вперед, до ворота. Ярик, время, тяжко. Коти, рядочком, коти. Давай, ось, плечу. Максим, пошли. Давай, вперед. Сіти до м'яча, Макс. Не буду. Давайте, давай. Давай, Рома. Пошли, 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 пошли. Боже, вы был барак на лоб. Да, что Рома? Что Рома сделал? Побачить надо? Он, Юра, побачит. Назар, перемяч бывай. Мяч никто не дает. Там мяч бывай. Назар, сын. Ну, сейчас будет другой матч. Вот Кишов, в папиных штанах приехал. На мячик бей. Рома, на мячик бей. Лови, Макс, забирай! Лови, хорошо. Забирай, забирай! Пошли, вперед, вперед, вперед! Давай! Пошел, пошел, пошел! Ти проти одного грає. Рома! Рома! Друг у друга, можна м'яч забирай? Рома! Ну, задавай юридичний вопрос, скажи мені. Назар, Назар, Назар. Рома, Рома, назад, побігав. Макс, назад, побігав. Давай, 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 давай,
Ну, бери в руки. Він бачив, що ми йому йшло, це правильно зробив. Десь 10 хвилин, напевно, перше тайм. Таймінг. Напевно, 10. Чи цього матч 20. Максим, до мене йди. Ні, забирай. Максим! Тренер казав? Розберуться. Ти оператор чи хто? Оперируй. Ти в чорній кожі, ти вкричі не маєш. Ще раз! Винось! Давай, давай! Руки! Раз! Все, молодець! Вони вже не вичають його. Да. Не могли в його формі залишити. Блін. Зато Макс центр нападіння. Він там не грав. Давай, забирай! Ми втроєм м'яч не можете обробити. Твої не можуть втроєм. Давай. Дуже далеко відходить. Не можуть вибити м'яча. Та поле величеньке, як для таких чудиків. Ярик, сюди! Пошов! Вибій, Назар! Куди ти? Вибій! Ну, бий! Бий! Свободний. Ярик! Що, вони в ній грі грають? Давай, Матвій. Ярик, давай. Вадим до мене, Макс, до мене. Наших шесть на полі, хтось не пішов. Максим, сюди, быстро. От сюди, Тима, Матвій, сюди побіжав. Гурт, де не є. Назар. Ну ти що там? Внимание! Хорошо, добавили. Давай! Ні, оцей жовтий наш. Давай! Рома! Ні, тут стоїть там ровка. Бачиш, не участвує. Та бий! То що ж мені? Якщо будете так пальчики крутити, Тіма і Матвій, бігать, забирай м'яч, Тіма, Матвій, забирай м'яч. Давай, ворота, Матвій, пішов. Ворота. Не в ту сторону. Бідний Дмитрий Олександрович, мені треба було ще скинути місце на пляшку. Ковальов, а чи ти вийшов, Ковальов?
Идите ему ребят. Не, він б'є, він. Ай, лежать ему. Отлично, отлично, пошел! Чемпіонату, де наші дві чемпіонці грають, не сильно включається. Я вчора був. Змінна! Змінна! Мужик какой-то. Валік, ти вперед, Валік, отошли! Валік, вперед, ти, Валік, вперед! Валік, ти! Хорошо, пошел! Пошел, пошел, хорошо вышли! Быстрее! Ну! Угол! Рома, ставишь мячик! Рома, ставишь мячик! Миша, где сальба? Тут возьми! Рома, возьми! Назар, Назар, ты весь по мячу, Назар! По мячу! До вратаря иди! Назар! Егор, на мяч ты весь, Егор! Да, Валя, так и стой! Бежать, Ковалев, бежать, Ковалев! Ковалев, бежать! Бейте уже! Бежать, Ковалев! Хорошо! Ребят, назад, назад, желтый, назад, желтый, быстрее! Вот так-то ему, а так и ему! Мишечка, вот туда бежать, Миш, иди, Тимур, туда! Ковалев, тихо принимаешь мяч, найди нападающего своего, понял? Давай, дай нападающий! Удар, Назар, удар! Вперед! Умница! Хорошо, добавили! Хорошо, молодці. Як би то не було, молодці. 2-0. Продували. Погано, що жодного не забили. Ну, ще другий матч. Хай би про... Ще другий матч, ще все буде.